Сьогодні фактично «Самопоміч» хоче на Львівщині побудувати чітку вертикаль корупційну в АПК. Щоб реалізувати свої традиційні корупційні схеми, для цього їм потрібна власна вертикаль управління. Міністр АПК Павленко від «Самопомочі», голова ОДА Синютка від «Самопомочі» і їхній ставленик має бути в департаменті АПК. Така людина, до речі, вже є. Вона зарахована в патронатну службу і вже не один місяць ходить по слідах пана Осипа, десь там, знаєте, розказуючи різні небелиці, але ця людина наближена до приватних структур і їхнє основне завдання, якщо, можливо, колись прийдуть державні кошти на розвиток Львівщини у сфері сільського господарства, їх успішно освоїти за традиційними корупційними схемами, які є добре апробованими вже теперішнім міністром АПК. І саме тому чиниться тиск, власне, на Осипа Магура з приводу того, щоб він звільнив цю посаду з директора департаменту. Ми зразу думали вибирати стратегію, можливо, боротьби і боротися до кінця не за посаду, а щоб довести, що ми дозволимо влізати в ці корупційні схеми і їх на Львівщині відновлювати. До речі, Осип подав позовні заяви в суд по оскарженню цих доган. Перший суд відбудеться 3 липня, і я думаю, рішення суду буде справедливе, хоча б на Львівщині. Але хочу зазначити, ми, депутати Львівської обласної ради, пережили вже 8 голів ОДА. Переживемо і теперішнього, я в цьому впевнений, тому що з такими методами правління, які він собі дозволяє в стилі Януковича, так довго голови ОДА на Львівщині не перебувають. Вони дуже швидко йдуть. Ця рада ніколи не дозволяла до себе витирати ноги і тим більше принижувати депутатів Львівської обласної ради, бо це є неприпустимо в умовах сьогодення.